Водовідведення, інвентаризація земель, аудит електромереж та організація транспортного сполучення – такі зміни від міської ради очікують на речовому ринку. І ця проблема давно існує в місті Хмельницькому. Проблема і підтоплення, проблема електроживлення, водовідведення, транспортних розв'язки. Тому те, що зараз в цьому році воно вже переходить в реальну практичну площину, це не новина, це дає позитив. Що не злива, то підтоплення вулиць геологів. Цю проблему також планують вирішити і вже знають як. За розрахунками, процес облаштування систем водовідведення триватиме близько року. Міським головою поставлена задача комплексно вирішити питання затоплень, не тільки вулиці геологів. У цьому році знайшлися спеціалісти, які запропонували принципово нову систему водовідводу. Також влада планує активно навчати підприємців онлайн-торгівлі на випадок наступних хвиль коронавірусу. Адже під час минулих карантинів більшість підприємців перейшли на безконтактну торгівлю.